Щоб відремонтувати водогін на вулиці Олени Білевич у Чернігові, доведеться знести частину приватного будинку. Інший варіант – перекласти трубу в обхід. Але, каже головний інженер Чернігівводоканалу Юрій Федорченко, це занадто дорого. Порив, який стався минулого тижня, тимчасово усунули. Наступний може статися найближчим часом. Тоді без води залишиться вся вулиця. Більше знає Ольга Конопатька-Плєхова. Треба від цього колодезя прокопувати траншею, це асфальт. Ось тут ще один колодець до цього колодезя. Водогін на вулиці Білевич в Чернігові проклали понад півстоліття тому. Водопровід діаметром 100, стальний водопровід. Вже прийшов в негодність, так як срок експлуатації сталевого водопроводу 20 років. Минулого тижня трубу прорвало. Працівники водоканалу почали шукати місце пориву. Докопались до приватного подвір'я. Трубу знайшли під бетонним парканом і прибудовою. Встановили хамут тимчасово, але ж він гарантії не дає. Він може через метр прорвати знову труба. А скільки тут треба поміняти труби взагалі? Метрів 20. Для тимчасового ремонту працівникам водоканалу довелось демонтувати частину паркану. Щоб замінити увесь аварійний відрізок труби, її треба прокласти в обхід або зносити прибудови. Потрібно виконати обнос водопроводу, а це дуже великі кошти. Тут асфальтобетонне покриття і багато підземних комунікацій, або зносити прибудову, все. Будинок на розі проспекту Миру і вулиці Білевич на декілька ходів. Валентина Половикова визнає, прибудову зробила самовільно. Ось це самовільно. От ставні старі виділок, ну мені не треба. Якщо це знести, я згодна. І забор подвинути. Її сусідка показує дозволи на свою цегляну прибудову. Ось, будь ласка, все з печатями. Головний архітектор Мазур і Деснянського району Денісов. 10-го року. Вам показували, які, що у вас тут труба, якісь там схеми? Нічого нам не показували. Я ж дивилася в каналу. Так, отак, згибається як-то. Головний інженер Чернігівводоканалу Юрій Федорченко каже, такі випадки в місті не поодинокі. Там незаконна будова, треба вирішити. Людина вже побудувала, тому з нею треба вирішити питання по виносу, чи вона нам дозволить зробити. Абоненти, якщо вже потрапляють, що незаконно построїли, йде к нам на зустріч, як-то вместе виходимо з положення. Тобто він дає нам, дозволяє ремонтувати, восстанавливати вже потім сам за свій счет. Майстер водоканалу Олексій Черняк перераховує, що в Чернігові будують на водогонах. Балкони, гаражі, прибудови, будинки і цілі вулиці. І показує таку в мікрорайоні Масани. Бачимо тут чугунну трубу, яка тягнеться по вулиці Красноцільського церкви до самого лісу, до Забаровського. Охоронна зона водопроводу 5 метрів до капітальних постановок. Тут ми бачимо будівлі, жилі дома частні, майже на самій трубі побудовані. Чугунна труба довговічна, з'єднання між трубами, вони по 3-4 метри і з'єднюються кабелкою. А кабелка з часом вона вигниває і відбуваються такі витоки. Діаметр 300 і чугунна труба вона лопається і минут не діло, щоб дом провалився. Оце буде ужас. Затопить, промиє і будівля просто-напросто вона рухне. Повинна согласовуватися з водоканалом будь-яка застройка. Водогін тут прокладали у 80-х. Тоді ж відбувалась основна забудова приватного сектору. Дім, у якому живе В'ячеслав Диннік, будували його батьки і тоді про трубу не знали, каже чоловік. Ну, нам присилали бумажку, що переставте дім на 5 метрів, тому що на трубі стоїть. Уже прислали, коли ну, построили. Нам просто написали, що може дім смити і все. Боїмося, що робити. Застрахували, дім живе. Ольга Конопатська-Плєхова, Євгеній Довбня, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.